Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. 90 маршрутів сьогодні поновили роботу на Тернопільській автостанції номер 2. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, протягом дня водії мають виконати 220 рейсів до усіх районів, окрім Кременецького і Шумського, де карантин ще не послабили. На 17 годину вже виконали 180 рейсів. Більше про поновлені роботи приміського транспорту Світлана Лазорик розповість. Це автостанція номер 2, що по вулиці Білогірській. Тут сьогодні автобуси їздять з 5:30 до 19:00 години. Наша автостанція обслуговує прилеглі до Тернополя райони. Це Збараж, Бережани, Підгайці, Теребовля, Козова, Підволочиськ, Іланівці. Кременецький і Шумський райони продовжують перебувати на карантині. Після чергового послаблення карантинних мероприємств запрацювали всі маршрути, які ми обслуговуємо. На даний час пасажирів дуже мало, набагато менше, навіть як було, наприклад, п'ятницю. Пов'язано, напевне, з тим, що в першу чергу понеділок люди мало ще знають. Ну, напевне, і люди трошки наші за цей період збідніли. І немає таких дуже причин, чого їхати з села до міста. Чергова автостанції Надія Салюк при вході вимірює температуру пасажирам. 6 години ранку міряємо температуру. Пройшло вже 90 чоловік. Провіряємо, щоб всі пасажири заходили в масках. Була якась температура? Температури не було в нікого. Пасажирка Люба купує квиток до села Золота Слобода Козівського району. Жінка розповіла, що їде додому. Її рейс об 11:50. В черзі не стояла, як було швидше. А раніше було дуже багато людей, всі їхали. Ну, зараз ще карантин триває, але є послаблення. Нині на автостанції з 4 кас працює 2. На 10 годину продано 105 квиточків. Два касири продали 105 квиточків. До карантину 4 каси продавали 400 квиточків. Разом з карантином не всі люди знають, що напрямки відкриті. На другій платформі стоїть автобус «Тернопіль-Богатківці». Він відправляється о 10-й годині. Я виконую маршрут «Тернопіль-Богатківці» два рейси – 10:00 і 17:25. У мене є антисептики, на всім руки даю, щоб мазали, бо хто його знає, є і через гроші може передаватися, і через усе. Тематично ідентифікацію проводжу. Ну, в період карантину я за кожним рейсом. Кажу, у мене є ідентифікація, яку я беру в гаражі, і зараз приїжджаю в Багатківці, людей не пускаю, якщо будуть, а ідентифікацію проводжу, протираю влажну тряпку. У салоні 3 пасажири, серед них Михайло Лупак. Чоловік розповів, що їде у село Ішків Козівського району. Сьогодні в маршрутці дуже мало людей, пов'язано з тим, що всі не знають, напевно, що вони ті маршрутки вже запустили. Розумієте, ми сідаємо по місцях, тут на вказані місця, я не знаю, в кого яке місце. Я сів на своє, а там далі не знаю, як буде. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 25 травня відновили автобусні перевезення, що курсують Тернопільським районом. Тоді автобуси виїхали на 13 маршрутів. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. У Тернополі є 2 автостанції, обидві вони працюють, каже начальник обласного управління регіонального розвитку, інфраструктури і дорожнього господарства Олег Продан. За його словами, на Тернопільській автостанції номер 1, що на вулиці Живова, сьогодні роботу поновили 203 маршрути. Загалом, за словами Олега Продана, у Тернополі є 303 маршрути, 41 маршрут ще не відновили. Це до Кременецького і Шумського районів. Сьогодні у Тернополі після понад 2-місячної перерви поновили роботу дитячі садки. Запрацювали 35 із 38 дошкільних закладів. 3 дитсадка, це номер 13, 24 і 15, ремонтуватимуть до 15 червня. Розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. За її словами, перед поновленням роботи садків вихователі та няні прийшли обов'язкове тестування на COVID-19, а також медогляд. Як працюють дошкільні заклади після карантину, Марія Котенко розповість. Тернополянка Лілія Ратушняк о 8-й годині веде 5-річного Марка у тернопільський дитячий садок номер 22 на вулиці Богдана Лепкого. Мушу, бо нема виходу, я сама одинока мама, мені нема де лишити.
Батьками з вихователями все буває, були проінформовані. Довідка в нас є, все як має бути, ми здоровенькі, контактів не були. Перед входом у дитячий садок медичні довідки перевіряють, дезінфікують руки вихованцям та батькам, вимірюють температуру. Скринінг проводитимуть кілька разів на день. Все записують у бланки. Для цього облаштували 3 ранкові пункти медичного огляду. В дитячу групу батьків не пускають. Дітей зустрічає вихователька. По передньому опитуванню має бути 9 діток. Обов'язкові умови – це є маска, батьки приводять дітей у масці. Кожних 4 години ми обов'язково міряємо дітям температуру. Кожних 2 години помічник вихователя протирає дезасобами всі поверхні. Після того, як помічник вихователя протерла всі поверхні, провітрюємо обов'язково хвилин 15 наше приміщення. Якщо погода дозволяє, то ми після ранкового прийому поснідали, провели заняття і виходимо на вулицю. Це середня група номер 1. Перед сніданком вихованці миють руки. Відтепер користуватимуться тільки паперовими рушниками та рідким милом. Дистанція між дітьми у групі має бути 1,5 метри, розповідає вихователька Ольга Кучма. Вона показує, на якій відстані будуть діти спати. Ті ліжка, які постелені білизною, діти на них лягають спати, а ті, що покривалами, вони вільні. І таким чином ми зберігаємо дистанцію під час сну. Щодо ігрової зони, також старалися розбити ігрові зони так, щоб діти зберігали дистанцію між собою. Оскільки килимок заборонено, ми замінили їх на такі резинові килимки-пазли, які також знаходяться на дистанції. Щодо наших харчоблоку, також, як бачите, за кожною партою сидить одна дитина. За словами виховательки Ольги Кучми, в групах користуються тільки тими іграшками, які можна мити і дезінфікувати. М'які іграшки прибрали. У дитячому садку діє 13 груп. Сьогодні із 350 вихованців прийшли більше 100 дітей, каже завідувачка Тернопільського дитячого садка номер 22. Не перевищуючи 10 дітей, то батьки нам пішли на зустріч з розумінням, тому що є можливість ще трошечки притримати дітей. Десь засоби, всі засоби індивідуального захисту управління освіти і науки міста Тернополя нам доставило. Ми маємо повністю, ми забезпечена кожна група, зокрема, на батьківську плату взагалі це ніяк не вплине. Батьки оплачують, як і раніше, тільки за харчування. Як розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк, дитячі садки Тернополя сьогодні відвідали 2115 дітей. Решту батьки приведуть за 2 тижні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. В Тернопільській області відкрилося 7 дитячих садків в Бережанах і Чорткові. Більшість дитячих садків області поновлять роботу з 22 червня, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, на Тернопільщині є 600 дошкільно-навчальних закладів, у яких виховують більше 30 тисяч дітей. У зв'язку з епідеміологічною ситуацією і саме з послабленням карантину у Тернопільській області відкрилися дошкільні навчальні заклади у місті Тернополі, у місті Чорткові та місті Бережанах. Хочу зазначити, що разом з тим не усі дошкільні садки відкрилися у місті Бережани, з 4 3 відкрилося, у місті Чорткові усі 4 дошкільних заклади розпочали свою діяльність. Хочу зазначити і той момент, що більша частина керівників місцевих органів влади розглядає відкриття дошкільних закладів саме з 22 червня або із 1 липня. Але також будуть і у нас райони, де із 1 липня не розпочнуть свою діяльність дошкільні садки, швидше за все це буде Кременецький район та Шумський район, де на сьогоднішній час є несприятлива епідеміологічна ситуація. Майже 78% жителів області, які хворіли на COVID-19, уже одужали. Це 912 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу в області виявили 7 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли люди у Тернополі і Тернопільському районі. 7 випадків лабораторно підтверджених розподіляються за територіями таким чином.
місто Тернопіль. 6 випадків, в тому числі 5 медичних працівників в одному з закладів обласного підпорядкування. І в Тернопільському районі один випадок – це одна дитина. Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч в Тернопільській області складає 112,8 випадки на 100 тисяч населення. При середньоукраїнському 54,3. За територіями найбільш враженими за інтенсивними показниками залишаються Монастириський, Кременецький та Шумський райони. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1176 осіб, із них 1093 – дорослі, 83 – діти, каже епідеміолог. За добу працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 132 осіб. Від початку пандемії вони зробили 13043 лабораторних дослідження. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей, повідомив Володимир Паничев. На цьому в мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.